Doctor? Tutti nuovo, quindi da solo, perché dimostrati ci sei, quindi dimostrati. Da, e sta uscendo di nuovo, e allora, Слухай, це цивільна справа. Заходимо до держави в особі. Я Сергія Олександровича, керівника Київської міської прокуратури номер 1, начальника Головного управління поліції Ростовського, Дениса Ігоровича, України, третя особа, керівник Волості Людмила Дуардіна, орган опіки та піклування Голосіївського району міста Києва державної адміністрації про стягнення моральної шкоди та виконання порушення прав дитини. Судове засідання з'явилися позивач, представники позивача. Так, хто в нас з'явився з представників позивача? Руденко Анатолій Петрович. Є? Так, ваша честь. Руденко Анатолій Петрович. І Федько Сергій Анатолійович є? Так, Федько Сергій Анатолійович є. Також з'явився представник керівника Київського міського відповідача. З'явились треті особи, Власюк і представник органу опіки та піклування Голосіївської районної ради. Не з'явились представник державної казначейської служби і представник Голосіївського управління поліції. В судовому засіданні здійснюється онлайн-трансляція на офіційний канал Ютуб Судового України. Розгляд справи відбувається в режимі відеоконференції з Оксаванським районним судом міста Кривий Ріг. Позивач, назвіть ваше прізвище, як батькові. Микола Кормандардович, 1994 року. Розгляд справи відбувається в режимі відеоконференції. Назвіть ваше прізвище, як батькові. Я хочу сказати, що у нас трансляції немає. Ми зараз слідкуємо, немає трансляції. Руденко Анатолій Петрович, 1 липня 1955 року народження, зареєстрований місто Кривий Ріг, вулиця Соборності 75, квартира 60, по старому вулиця Косігора. Я голова правозахисного об'єднання «Наша правда». Дієте на підставі довіреної? Дію на підставі довіреної, допущені вже давно. Представник позивача Федько. Федько Сергій Анатолійович. Народився 1 вересня 1979 року. Зареєстрований місто Кривий Ріг, вулиця Балхаська, будинок 9. Працюю заступником голови правозахисного об'єднання «Наша правда». Дію на підставі довіреності, завіреної нотаріально. Присідайте, будь ласка. Представник відповідача, керівника Київської міської прокуратури номер 1. Зуботенко Антон Вікторович, згідно із посвідченням, як є матеріал. Дайте ваше посвідчення. Третя особа, Власюк. Назвіть ваше прізвище, ім'я по батькові. Власюк Юрій Едуард, на 29-59 року, школа на місті. Проживає в Києві. Присідайте, представник органу опіки та піклування. Діяти на підставі довіреності, яка є в матеріалах справи. Присідайте. Оголошується склад суду. Справу слухає суд у складі головуючого судді Хоменко при секретарі Павлюку. Відводи складу суду. Позиваючи вас, представники позивача. Може, честь, а я не чув, хіба Роман вже представлявся тільки, що я позивав нас погано чути. Коли ви, це хіба Роман
позивач сам себе представляв, бо ми тут не побачили його. Ви не бачите позивача? Ні, я бачу позивача, але я не чув, щоб він сказав. Так, встановили особу. Є у вас відводи складу суду? У мене немає, ваша честь. Представник позивача Федько, у вас є відводи складу суду? Відводів немає, ваша честь. Представник відповідача. Ваша честь, відводів немає. Третій особи Лащук, представник органу немає. Відводів не заявлено. Права і обов'язки в судовому засіданні відомі всім учасникам процесу? Нам відомі. Немає? Відомі. Потреби у нас немає. Немає потреби. У позивача є клопотання? Так, мене клопотання у зв'язку з тим, що невідомо, що на сайті немає онлайн-трансляції, перевірити. Якщо її немає, розпочати слухання спочатку. Присідайте. Є перевіряємо, чи є трансляція. Ніколенко просив. Алло. Ваша честь, говорять люди, що є онлайн-трансляція. А як її побачити? Ваша честь, люди дзвонять, онлайн-трансляція іде. Так що можна не перевіряти далі. Можна продовжувати, так? Можна продовжувати. Так, онлайн-трансляція є. Все добре. Немає сумнівів, що є. Добре. Продовжуй. Так, клопотання. Зараз одну хвилину. Ви нас бачите? Ми, я вас бачу. Добре. Судове засідання продовжено. Позивач, у вас є клопотання? Немає. Представник позивача Руденко, у вас є клопотання? У мене, ваша честь, два клопотання. Перше, я прошу виключити з числа учасників так званих третіх осіб, а саме Власюк, яка не причетна ніяким чином до захисту прав людини Ніколенка дорослого, і орган опіки, який ніяким чином не причетний до цього позову до держави. Права людини зберігаються незалежно від того, чи дорослий, чи недорослий, чи хворий, чи не хворий, чи опікун, чи ні. Вони ніяким чином, рішення по цій справі не впливає на їхні обов'язки, тим більше на їхні права. Я прошу виключити їх із числа. Позов поданий моїм довірителем Ніколенко, і він вправі сам вибирати, хто буде яким учасником. В противному випадку ми будемо подавати позов до них як самозваних претендентів на ті кошти, які відсюди Ніколенко. Це перше в мене питання. І друге, ваша честь. Давайте по порядку. Почекайте. Ставиться на обговорення заявлене клопотання. Присідайте, будь ласка. Позивач, ви підтримуєте заявлене клопотання? Так, згідно статті 223. Представник позивача Федюк, ви підтримуєте клопотання? Ваша честь, Федько, представник, підтримує клопотання Руденка. Підтримуєте. Представник відповідача. Ваша честь, відповідаючи, оскільки не можна виключити з учасників третіх осіб Ласюк, оскільки вона може ще бути призначена як законний представник у справі. Включимо, заперечую. Заперечуєте. Ваша думка, третя особа Ласюк? Ваша думка, представник органу опіки та піклування? Судне місце ухвалив заявлене клопотання відхилити як заявлене передчасно, оскільки в матеріалах справи є рішення Голосіївського районного суду, яким позивача визнано недієздатним. На сьогоднішній день рішення суду не скасоване, тому підстав для виключення третіх осіб у суда немає. Хвилиночку. Є ще клопотання у представника? Так, ваша честь. Я маю
до цього відношення, до складення позову. Хочу нагадати, що згідно цивільно-процесуального кодексу, відповідачами у цивільній справі, у нас цивільна справа, може бути юридичні та фізичні особи, а також держава. У нас сидить особа, ми тут в Кривому Розі не знаємо, але це очевидно з тієї масті категорії, які вчора нас затримували на взятках прокурорів, без форми, незрозуміло. Я готував цей позов. Відповідачем ми ставили фізичну особу, керівника місцевої прокуратури, Київської місцевої прокуратури номер 1, а саме Яся, сина одного корумпованого прокурора із Чернігівської області. Тому незрозуміло, хто надав які права по цій особі втручатися в наше судочинство, заявляти, що хто є хто, не захищати права людини в моїй державі Україні, заявляти, що хтось якісь має права. Якщо це Ясь, то, будь ласка, Ясь може подати особисто нотаріальну довіреність, а якщо він представляє державу, знайшли, кого представляє державу, то юридичною особою Київська місцева прокуратура номер 1 не може бути, є юридичною особою. Тому я прошу встановити належне представництво відповідача, керівника місцевої прокуратури номер 1 Яся, і винести окрему ухвалу за неповагу до суду, що полягає в підставленні судді, в тому, що вона зараз виконує антигуманні рішення чи вимоги людини в цивільному. Всі виступили за те, щоб виключити цих осіб. Будь ласка, ми подамо позов до виконавчої цієї, до служби у справах дітей, до цієї Бондар. У мене воно є записи, як вона кричить, що посади. Я хочу нагадати, ваша честь. В чому полягає ваше клопотання, будь ласка, ще раз повторіть. Ваша честь, після минулого засідання прокурори пробували мене вбити. Я ось стою з вами з перебитими руками, перебитими ногами, не знімаю шляпу, тому що у мене там цей сковірками. Я не впевнений, що ота людина, що сидить, не зробила дзвонок і мене не вбили. Мене вбивали прокурори. Значить, моє клопотання, щоб видалити оцю особу, яка не в формі, вона не представляє, вона не може представляти. Головуючий робить вам зауваження. Ви не маєте за що обвинувачувати особу. Я не обвинувачую, я не прокурор. Належних на те підстав, яка представляє інтереси в судовому засіданні. Кого він представляє? Я хочу уточнити, чиї інтереси він представляє. Це питання, з'ясувати... Будь ласка, зачитайте, хто видав довіреність на чиє представництво. Є довіреність його. Хто її видав? Фізична особа Ясь чи прокуратура? Яка прокуратура? Київська місцева прокуратура не є юридичною особою, вона не може видавати. Київська прокуратура чи прокуратура міста Києва є юридичною особою. Хто видав цій особі довіреність? Зачитайте, будь ласка. Зачитання довіреності не передбачено цивільно-процесуальним кодексом. Особа представника відповідача перевірена судом, він діє на підставі довіреності, яка є в матеріалах справи, і службового посвідчення. Ваша честь, у мене з'являється бажання заявити вам знову відвід. Ну не можна, суд повинен бути безстороннім, справедливим до всіх. Я розумію, у вас такі самі суди, як у нас. Я бував там у тих судах. Я знаю, яка ваша колега Шевченко. Вибача, є порядок в судовому засіданні. У вас є клопотання які-небудь? У мене є права. Так. Ви сказали не зачитати. Будь ласка, якщо то, зачитайте мені мої права, щоб я знав, чи маю я право ми знаходимося в заявляти клопотання, чи я за це буду знову суддею звинувачений, що я не виконую її розпорядження. Я заявив чітко клопотання. Я хочу, щоб суд був справедливим.
У чому полягає ваше клопотання? Перевірка, перевірка. Я хочу, щоб ви оголосили. Я хочу, щоб ви оголосили довіреність, яку видана оцій особі. Довіреність не оголошується в судовому засіданні. Вона є в матеріалах справи, міститься з самого початку розгляду. Ви маєте право ознайомитися з матеріалом справи. Ви мали право це зробити до початку судового засідання. Будь ласка, не займайте більше час суду і свій власний час. Будь ласка, ваша честь, оголосіть на 3 хвилини перерву, хай мій довіритель сфотографує і перейшли мені довіреність. Це не порушення порядку судового процесу. А порушувати права людини можна? У вас була можливість ознайомитися з матеріалами справи до початку судового розгляду. Інші клопотання є у вас? Немає. Немає. Представник позивача Федько, у вас є клопотання? Інших, крім тих, що заявив Руденко, немає. Немає. Представник відповідача Київської місцевої прокуратури? Немає. Третя особа Власюк. Клопотання є. По-перше, я просила позивача надати своє посвідчення до суду і з'ясувати дату його видачі. Посвідчення, яке ви маєте? Посвідчення, яке він надав для за посвідчення своєї особи. Для встановлення своєї особи і для особистого. Почекайте, ви що, підтримуєте сумніву, що це не банку, чи для чого? Ну, судячи з його посвідчення, я підтримую сумніву, що це не. Я би просила, в мене клопотання повторно встановити особу позивача. Вона просить встановити особу Романа Івановича. Особу позивача встановлено, перевірено документ. У мене є сумніви, що ви визначиться про документ. У неї є сумніви, що вони дійсно його правильний документ. Є паспорт. Особа встановлюється на підставі паспорт. Ви можете надати? Вона зараз якийсь копій надає, в якості документа, який засвідчує особу, позивач надав до суду посвідчення журналіста за номером 16 березня 2016 року, редакція «Земля Поголя», Крим, «Наша правда», Крим, «Дальс України», за підписом Руденка Анатолія Петровича та завіреного печаткою Криворізького міського громадського об'єднання «Наша правда», про те, що він є спеціальним кореспондентом розслідувачем. Сумнів дійсності цього виник у мене з наступних причин. Значить, як відомо, що від 1.07.2014 року Ніколенко був визнав недієздатним. Дата надходження його судової справи 21.03.16 року. 24.03.16 року була прийнята ухвала про залишення апеляційної скарги без руху та надання терміну для усунення її недоліків. 31.03 була ухвала апеляційного суду про призначення апеляційної скарги до розгляду. Отже, на момент видачі цього посвідчення Ніколенко вважався недієздатним. На момент видачі посвідчення він був недієздатним. Частина 2.3 статті 41 Цивільного кодексу України немає права вчиняти будь-якого правочину. Правочин відповідної недієздатної особи вчиняє, включаючи дитину побутові, вчиняє юридично. У випадку вчинення особою правочину всупереч забороні є нечинним, за винятком схвалення встановленого порядку опікуна, відповідно до частини 1-2 статті 226 Цивільного кодексу України. В разі відсутності такого схвалення цей правочин та інші вважають є нечинними. Я як опікун на той момент свого дозволу на цей правочин не давала. Далі, я маю сумніви щодо правомірності видачі подібних документів керівником Криворізького громадського об'єднання «Наша правда» Анатолієм Петровичем. З інформаційних джерел мережі інтернет компанія зареєстрована 18.11.2005 адміністратором виконавчого комітету Криворізької міської ради, керівник Руденко Анатолій Петрович.
Компанія «Криворізьке об'єднання «Наша правда» знаходиться за адресою Дніпропетровська область, місто Київ, Саванський район, телевізійна 2. Основним видом діяльності є діяльність громадських організацій НВІВ. Дослідивши в мережі інтернет назви економічної діяльності та пояснення до них щодо діяльності громадських організацій НВІВ, припускаю, що діяльність цієї організації не передбачає видачу таких документів. Отже, у мене є всі підстави вважати це посвідчення не дійсне, а можливо і підробне. Крім того, хочу повідомити суд про те, що позивач активно користується цим посвідченням. Він його надає везде на кожній всіх громадських місцях. Оформити посвідчення журналіста значить потрапити в категорію елітних громадян України. Так, журналіст, який має посвідчення, може бути допущений в державні органи, в міські ради. При наявності посвідчення у журналіста не виникає жодних проблем з органами. Надається вільний доступ до статистичних та інших даних, доступ до офіційних документів. Можу припустити, що дане посвідчення було виписано Ніколою Романовичем паном Руденом саме з корисливими цілями, мені невідомо. А так як Ніколи часто затримуються співробітниками поліції, можливо, з метою уникнення покарання. Також хочу повідомити суд про те, що на даний час до Ніколи Романа Едуардовича 31 березня 1994 року нині, який проживає за Київ, вулиця Голосіївська, будинок 3, квартира 130, ухвалою Шевченківського районного суду Києва від 5.01.2017 року був застосований запобіжний захід у вигляді домашнього арешту 21 години вечора до 6 години ранку наступного дня строком на 2 місяці за частиною 2 статті 15, частиною 3 статті 185 Карного кодексу. Тому я прошу суд прийняти клопотання до розгляду. Визнати посвідчення журналіста 7/1, виписане Ніколою Романом Едуардовичем, редакцією «Земля і воля», «Голову наша правда», за підписом Руденка Анатолія Петровича, завірено під час Криворізького міського громадського об'єднання «Наша правда», про те, що він є спеціальним розслідувачем, недійсним у зв'язку з тим, що на дату виписки посвідчення Роман Ніколенко Роман не дійсно. Керуючись частиною першої, другої статті 26 кодексу України, визнати дати правочинні. В зв'язку з нікчемністю правочина вилучити у позивача посвідчення журналіста, видано 16 березня редакцією «Земля і воля» «Наша правда» про те, що він є спеціальним респондентом розслідувачем. Додатково встановлення позивача. Далі, щоб було, так сказати, наклику зробити запит до виконавчого комітету Криворізької міської ради щодо ймовірності видачі подібних документів керівником цього об'єднання Руденком Анатолієм Петровичем. Звернутися до Національної спілки журналістів із запитом щодо достовірності цього документу. Звернутися до МВС України, так як він президент-розслідувач, міста Києва, за 10 з повідомленням про можливе правопорушення чинного законодавства та з проханням розслідувати правомірність видачі цього документу та визначити його справжнім. У разі фальсифікації даного документу встановити на потреби розшукати вину, порушити проти них кримінальне провадження за статтею 358 Карного кодексу України. Далі наші поєднати події по справі апеляційного суду, коли вона була, коли вона призначена ухвалу. Вона 31 призначена 31 березня до розгляду. І це ви долучаєте до цього питання? І діяльність Криворізького об'єднання без джерел інтернету.
Роман, там мене стосується, передай мені. Позивач. Ви чули клопотання? Що я повністю заперечую, оскільки апеляційна скарга подана 16.03, а прийнята до розгляду 31.03, але згідно статті 221-226 ЦПК України, апеляційна скарга вважається поданою з моменту її подання, у разі навіть якщо суд повертає на усунення недоліків. Це перше. Друге, посвідчення видано окремо «Наша правда» редакцію «Земля і воля». Редакція «Земля і воля» – це майже одне об'єднання, воно там об'єднується з назвою КМВО «Наша правда», тому повністю заперечую. Посвідчення видано офіційно, підписано офіційним керівником. Ваша думка, представник позивача Руденко? Ну, ваша честь, я дякую вам за дві зараз позиції. Я дякую вам, що в нас іде відеотрансляція, і зараз вся Україна знатиме, і новий факт. Друге, я вам дякую, що ви прийняли папери, Роман перефотографує, і я подам зараз позов до Власюк про захист честі, гідності моєї ділової репутації та притягну її, стягну в неї ще моральну шкоду. Ще я хочу вам повідомити. Представник, ще ніякі папери не прийняті, ви можете зараз висловити вашу думку. Я вам висловлюю. Суддя повинен в ході судового засідання давати всім право користуватися своїми правами чесно. Наш позов не містить ніяких посилань на ці питання, але воно стало підтвердженням, що нерідна мати може тепер мати на увазі не лише заховати хлопця в психушку, в тюрму, а може ще й посягнути на його життя. Вона стверджувала, що Роман не є законним журналістом. Ваша честь, я демонструю ось вам, якщо надо, хто перевірте, ось моє посвідчення журналіста. Я дійсно голова, я тільки не компанії, як називає пані Власю, а я голова громадського об'єднання. Конституція передбачає наше право на вільну роботу в Україні. Слава Богу, ми ще не повністю фашистська держава. І тому обзивати нас компанією торговою – це не годиться. Я хочу підтвердити, що да, дійсно, Роман є наш журналіст. Я хочу нагадати, що є інший журналіст, який написав репортаж з петлею на шиї, а нас Роман пише дописи, перебуваючи в місцях катування. Я хочу повідомити, що ніякі питання про журналістську приналежність Романа у нашому позові немає. І пані Власюк, яку я хотів виключити як третю особу, безпідставно, ніякою нормою не передбачено її права зараз поскудити честь і гідність Романа, мою і ось людей, які з нашої організації. Вона не учасник процесу, не сторона. Зрозуміло. Хто хоче, пані цей, хай подає позов до мене окремо. Саксаганський суд, де ми стоїмо. Ваша думка зрозуміла. Так, а що зрозуміло? Як ви мої права захистите? Зрозуміла. Ми з'ясовуємо думку наступних учасників процесу. Представник позивача Федько, ваша думка з приводу заявленого клопотання? Ваша честь, я навіть не знаю, яку думку висловлювати. Це абсолютно нікчемні слова, незрозуміло звідки взяті. Я не можу нічого сказати. Я прошу прийняти, звісно, всі папери, щоб у нас були докази цього злочину, який зараз прозвучав. Єдине, що прошу прийняти документи, підготовлені Власюк. Прошу прийняти. Ваша думка, представник відповідача Київської міської прокуратури? На розсуд суду, та хочу нагадати про необхідність розгляду клопотання стосовно призупинення, яке було подано попередні. Я вам вже здавалося, що назвали. Ваша думка, представник органу опіки піклування? Суд на місці ухвалив задоволені клопотання відмовити, оскільки поставлені третьою особою питання не стосуються предмету даного спору. Одночасно суд роз'яснює третій особі її право звернутися з окремими позовними вимогами, які фактично викладені в даному клопотанні. Так, документи поки що ці забирають, та ми залишаємо тільки... Ну, клопотання треба долучати, ваша честь.
Клопотання долучати. Відмовляти, а клопотання долучати. Дякуємо, що ви розповіли нам, що потрібно робити. Дякую, що ви ще в Україні. Представник органу опіки та піклування. У вас є клопотання? Немає. У вас ще виникло? Чому ви не заявили зразу, коли вам надавали? Є порядок судового процесу, я вам скажу. Слухаємо. Значить, в мене клопотання наступне. Прошу суд надати матеріали до Голосіївського районного управління Головного управління Національної поліції в місті Києві для відкриття кримінального провадження за ознаками статті 166-167 Кримінального кодексу України стосовно Власюк Людмили Едуардівни, яка приймала участь в фабрикації даної кримінальної справи. На той момент вона була законний представник посвідчена судом, опікун, і згідно статті 166-167 приймала участь в цьому злочині, а вся стаття роз'яснює перевищення опікунських. Тому прошу відкрити кримінальне провадження, матеріали передати для досудового розслідування. Ставиться на обговорення заявлене клопотання. Представник викривача Руденко. Ваша думка з приводу клопотання? Ваша честь, цивільно-процесуальним кодексом передбачено, що суд, виявивши в ході судового засідання ознаки кримінального чи адміністративного правопорушення, може, а за клопотаннями сторони прошу задовольнити, винести окрему ухвалу і передати органам слідства про перевірку і реагування згідно закону того факту, що повідомив зараз мій довіритель Ніколенко Роман, про те, що Власюк фабрикувала докази про обвинувачення його у кримінальних справах. Я прошу винести окрему ухвалу і передати її Голосіївському відділенню Національної поліції в місті Києві. Присідайте, будь ласка. Ваша думка, представник Федько? Прошу задовольнити клопотання Руденка про винесення окремої ухвали щодо фабрикації доказів участі Ніколенка в злочинах з боку Власюк. Присідайте. Представник відповідача, ваша думка? Ваша честь, на розсуд суду, якраз буде вирішено вам. Представник третьої особи органу опіки та піклування. Суд на місці ухвалив зелене клопотання відхилити, як заявлене, передчасно, оскільки розгляд справи тільки розпочинається. Обставини даної справи судом ще не з'ясовувалися. У разі необхідності, в випадку виявлення обставин, судом буде винесено окрему ухвалу. Інших клопотань немає учасників протоку? Немає, можна перейти до. Прошу приєднати до матеріалів справи копію листа від уповноваженого Верховної Ради справ людини Литовської. Вона надійшла Роману 5 серпня 2016 року, він її показував, він її давав мені читати, але чомусь він змовчує про цей факт, що на підтвердження тих обставин, що порушень чинного законодавства з приводу підстав та умов перебування Ніколенка Романа Едуардовича в психіатрії міста Києва не виявлено. І також співробітникам секретаріату уповноваженого справи Ніколенка Запахом, спеціалістом сфері психіатрії та дослідження і умовно-медична документація. Порушення чинного законодавства не виявлено. Ви просите долучити до справи? Так, долучити до справи. Ставиться на обговорення заявлене клопотання. Позивач, ваша думка. Дякую, ваша честь. Є факти, є рішення суду, а там пише своє зовсім інше. Не може бути. Це головне клопот, рішення суду. Тому я заперечую. Ваша думка, представник позивача Руденко. Ну, ваша честь, я не проти залучити цей документ. Але я хочу уточнити, це оригінал чи незавірена копія? Можете надати оригінал? Так. Надайте зараз. Оригіналу немає.
Ну, я зрозумів, ваша честь. Це я прошу залучити, чому? Це ще підтверджує, що пані Власюк в своїх маніячних бажаннях знищити Романа викрала чужі документи. Це доросла людина. І навіть якщо б він би був недієздатним, це не дає право розповсюджувати персональні дані. Зараз на всю Україну вже знають про персональні дані Романа з її подачі. Це його право звертатися до уповноваженого. Конституція гарантує, що кожен має право, кожен, дієздатний, недієздатний, циган, єврей, хто б не був, звернутися до захисту до прав до уповноваженого. І оце втручання, це вже є кримінальний злочин. Я прошу долучити ці матеріали до справи, хоча вони не мають ніякого відношення до позову, до держави, яка його тримала безпідставно і яка не роз'яснила йому права при закритті кримінальної справи. Можна сідайте, будь ласка, хвилиночку. Представник позивача Федько, ваша думка. Я прошу долучити до матеріалів справи документи. Надання Власюк. Заперечу вашу честь. Ваша думка, представник органу опіки та піклування. Суд на місці ухвалив задоволення клопотання відмовити, оскільки судом не з'ясовано походження даного документа. Це є копія, оригінал документа третьої особи суду не надано. Крім того, це відповідь уповноваженого Верховної Ради, яка була надана самому Ніколенку. І не зрозуміло, яким чином у вас опинився цей документ. Слухаємо. На підставі цього листа я хочу зараз заявити, щоб він був викрадянку Власюк Людмілою Дардіною, оскільки вона навіть каже, заявила тільки, що оригінал цього листа знаходиться у неї. Тому у мене шафа зачинена, тому була вскрита, про це кримінальне провадження за фактом подання доручення. Тому на підставі цього я заявляю, що була створена крадіжка. І цього листа я прошу винести в сторони, сторони, будь ласка. Я закликаю всіх згадати, з якого приводу ми тут зібралися, який позов сьогодні розглядається. Ви маєте право кожен звертатися як в правоохоронні органи, як відповідно позовними заявами. Давайте повернемося до предмету. Це не в рамках розгляду цієї справи, будь ласка. Не в рамках розгляду цивільного справи. Інших клопотань немає. У мене клопотання, бо я не бачу чіщів. На попередньому судовому засіданні щодо зупинення цивільної справи з розглядом апеляційної скарги. В минулому судовому засіданні представником прокуратури заявлялося клопотання про зупинення провадження у справі. В зв'язку з тим, що апеляційним судом міста Києва розглядається апеляційна скарга Ніколенка на рішення Апеляційного суду міста Києва про визнання його обвинуваченим. В зв'язку з цим в судовому засіданні було відкладено розгляд судової справи і зроблено відповідний запит до апеляційного суду. На запит суду надійшла відповідь від судді про те, що в провадженні апеляційного суду міста Києва дійсно перебуває цивільна скарга Ніколенка Київського району суду міста Києва 2015 року. Ухвала апеляційного суду міста Києва від 5 липня 2016 року. Повторну судову психіатричну експертизу. Справа була повернута в зв'язку з клопотанням експертів про надання додаткових документів. Вказані документи ухвали апеляційного суду міста Києва від 26 грудня 2016 року і 29 грудня 2016 року. Цивільна справа за заявою Власюк про визнання особи недієздатною була повернуто розпорядження експертів для виконання ухвали апеляційного суду міста Києва від 5 липня 2016 року у справі на час проведення експертизи з обвинення. Така інформація є з апеляційного суду. Тобто представник відповідача, ви своє клопотання підтримуєте? Підтримую, так.
Ставиться на обговорення клопотання, яке було заявлено представником відповідача. Ваша думка? Ваша честь, цей лист є інший лист, який я надавав минулому, де суддя усе надав роз'яснення, що рішення суду згідно статті 223 ЦПК України від 1.07.2015 року вважати таким, що не набрало законної сили. Якщо рішення не набирає законної сили, воно є недійсним до рішення питання апеляційним судом. Тому я зараз здатний на підставі статті 223, прошу клопотання відмовити повністю. Представник позивача Руденко, ваша думка з приводу клопотання. Ваша честь, вона збіглася з іншим моїм клопотанням. Після виступу Власюк в мене виникло клопотання про залучення в якості третьої особи уповноваженого Верховної Ради з прав людини пані Лутковську. Залучення третьої особи не веде до зупинення чи до припинення чи до початку слухання справи спочатку. Тому я паралельно прошу залучити в якості третьої особи уповноваженого Верховної Ради з прав людини, тому що рішення по цій справі може вплинути на її права і обов'язки. А саме, ця справа, вже видно, що вона дотягнеться до Європейського суду. Що стосується... Представник позивача, я вас змушена перебити, тому що ми зараз обговорюємо клопотання представника прокуратури. Після розгляду цього клопотання ви зможете заявити свої. Ну, ваша честь, як ми можемо порушити права людини і не повідомити про це Лубковську? Ну, ми ж станемо порушниками права. Значить, що стосується цього, фашистського клопотання? Чому? Значить, у нас є рішення Конституційного суду, що про обов'язкову участь не є здатних судових засідань. У нас є маса інших документів і рішень Європейського суду. Якщо суд вважає за необхідним, він може призначити іще і безкоштовного захисника, адвоката, моєму довірителю Ніколу. Але цей суд почався. Незалежно від того, чи Роман захворіє, ми вже будемо продовжувати слухання за нашою участю. Тому ми ввели багато сюди представників, знаючи, що Романа можуть щодня вкинути знову до буцегарні, можуть чинити з ним інші дії. Дії про визнання його чи невизнання його недієздатним абсолютно не впливають на право людини, на відшкодування шкоди, завданої протиправними діями органів держави, слідства, прокуратури, оперативного розшуку та суду. Суть нашого позову – це відшкодування шкоди і визнання протиправними бездіяльність прокурора, який при закритті кримінальної справи не пояснив права Ніколенко на відшкодування. Він порушив цим правом. І відшкодування шкоди завдане, що Ніколенко 8 місяців провів в ізоляції по кримінальній справі. Тут уже не може бути ніяких альтернатив. Зупиняти ми не маємо права. Ніяким чином не пов'язаним. Навіть якщо Романа визнають недієздатним, якщо навіть він зараз втратить розум, ми зобов'язані довести це рішення до кінця. Шкоду, яку вже суд поважає, чи 5 мінімальних вкладів, чи 1 гривню, чи 10 мільйонів, це вже інша справа. Але шкоду суд зобов'язаний відсудити. У нас є справа АН проти України, в якій прокурор просив відмовити в зв'язку з тим, що позивач, заявник до Європейського суду, не звернувся до українських судів. Ми звернулися до українського суду, до голосів. Тому я прошу матеріали, які ми отримали з апеляційного суду, використовувати так, як суд вважатиме за потрібне, але клопотання про зупинення не задовольняти і не розглядати так, як воно неконституційне, так, як воно антигуманне, так, як воно злочинне.
представник позивача Федько, ваша думка з приводу клопотання. Ваша честь, я проти задоволення клопотання прокурора про зупинення провадження. Посідайте, будь ласка. Третя особа Власюк, ваша думка щодо клопотання? На розсуд. Представник органу опіки та піклування. Для вирішення даного клопотання суд видаляється до нарадчої кімнати. Роман, ти не переживай, якщо навіть зупинять, ми подамо апеляцію і скоро перескочимо зразу в Європейський суд. Це може навіть бути на користь нам, тому що так рішення затягнеться на рік, а тут ми зразу перескочимо до Європейського суду. Чув, так? Да? Алло. Ні, якщо вона вже принесе, це що зробить, ми зараз подаємо апеляцію, так? Хіть одразу вже в Європейський Союз. Тому що незаконно. Вам все мої персональні дані виложити в інтернет. Це офіційно. Присутствие свідки, чи мене збираюся, це хто кого. На кого тут наговорює, понимаєш? Ти при снігах не боїшся погрожувати? Це не є злочин. Після засідання певні мені було погрози, що я була на лікарняному.
після ваших поводів Роман Едуардович. І ти, пані, шокером мені в обличчі моїй дитині.
Ти мене чуєш? Це що ти дому? Ой, слушай, день. Дома. Ну сядь далі, тебе не видно на відеокамері. Сядь ближче туди, до органу. От так. А то історичний такий відеотрансляція, дивіться. Що хазяїн? Ти зараз попадеш в історію. Щоб вони могли. Хрестоматійна справа. Коли повезли, коли я вітаю, за ним воробу, з одною буде хороша хата. Обов'язково, щоб взяв ключ, що вона була, якщо вона вбив, скільки сьогоднішній вкладу обов'язково. Я не знаю, скільки. Ну да, он просто его так и жил всего лишь прямо на портал и сдал то, что типа больше идти, а потом мы через две новости встречались, а про я в работе упал. Либо с этой я ставлю, но они обычно немножко я как взяли бачу отделение по специальной форме и направление на а с кабели и для подачи роли справа вниз в плане. А как вы видите, что вы якщо хочеш, пиши сяду. Чуєш? Так. Візьми листочок і пиши апеляційну скаргу. Та я вже вдома напечатав. Ти вдома, а якщо тебе сьогодні пов'яжуть і сховають всі, то чи що ти будеш робити? Що? Якщо тебе сьогодні возьмуть і кинуть в СІЗО, а в аптеку, що ти будеш робити далі? Це що сюди приїжджало? Ну написав би зараз, поки є можливість, апеляційну скаргу, і тут же би здав її через канцелярію суду. Привик. Поняв, ні? Пиши. Готовий? Ну, я роблю на світ. Так що ж писати? Якщо не знаємо суть ухвали. Ну, ти напиши, буде позитивна ухвала, викрутимо. Бери, пиши, поки я не диктую. Алло. Тебе знімаю. Я що? Захищаю якихось врагів чи що? Я захищаю моє право, я не хочу не дозволяти. А журналістка в вас не можна до комісії до права права не зробити. Ну, клопотання вона не подавала. Тебе прикурше включається? Не питала вас. Давай. Хорошо, я сейчас Роман полетел. Готовый, Роман? Да. Апелляционному суду міста Києва. Я це вже все написав. Від позивача Николенка. Ну, ж не позивач, а то я. Ну, ти позивач по цій справі. Ну, да, ну, позивач, а то я. Отож, готов документ та поступаючи в юридичний вуз, щоб тоді не вмінювати. Від позивача Николенка. Романа Васильовича, адресу. Написав адресу. Відповідач, держава, в особі. Язь, переписуєш його реквізити. У мене ж немає реквізити. У тебе позовна заява немає? Ну, зараз установлю. Ти поки став місто, а потім знайдеш. Третя особа. Третій особи. Власюк. Да. Власюк. Я там власю знаю. Я показую. Орган опіки та піклування Голосіївської районної в місті Києві державної адміністрації. Є, да? Ну,
Якщо вона винесе, а я думаю, що вона винесе неправосудну ухвалу, після того піде знімеш копії і здаси сьогодні через канцелярію. Написав, так? Да? Апеляційна скарга на ухвалу судді Голосіївського районного суду міста Києва. Коменко, як там ініціали? Написав від 27.01.2017 про зупинення провадження у справі. Написав? Ну ти ж виконав написав. Говори, коли написав. Пиши далі. Статтею 3 Конституції України. Написав? Гарантовано, що держава захищає життя і здоров'я, честь і гідність громадян України. Є, так? Да? Неправосудна ухвала про зупинення справи порушує мої права людини, кома, передбачені Європейською конвенцією захисту прав людини і основних свобод. Що? Роман, що ти казав? Кажу, Власюк багато говорить, збила ще раз. Це так. Власюк багато говорить і збилася ще раз. Та ти не слухай її. Ти її ніхто. Після зупинення провадження. А? Після зупинення провадження. Провадження, так? Ухвала неправомірно ухвала про зупинення провадження. Значить, ухвала порушує мої права людини. Написав, так? Кома, гарантовані Конституції з Великої Букви України та Європейської конвенції по захисту прав людини. І основних свобод
Кома? Так, я жодним законом є, да? Не передбачено. Таку підставу. Для зупинення. Я розгляд справи про дієздатність особи. Насправді. Да, погано ти вчився в школі, що так медленно будеш. Роман, тобі кроме тебе ніхто не буде защитити. Ти живеш в державі, де ти ніхто. Тебе ніхто не захистить. Якщо він навчився, сам вичишся. Поставив грав. Поставив грав. Поставив давно. Прошу. Це нове знання. Прошу. Касувати. Ухвалу. Про зупинення справи від 27.01.2017 та направити справу для подальшого розгляду суд першої інстанції в іншому складі суду. Є правка. Розгляд моєї скарги прошу проводити з обов'язковою участю, з обов'язковою моєї участі. Кома, навіть, кома, навіть, кома, якщо мене помістять в СІЗО 4 букви великі або психушку. Що це за варіант? Написав? Написав чи не написав? Написав. Далі новий абзац. Прошу заручити в якості третьої особи великою буквою уповноваженого Верховної Ради України з прав людини є, так? Так, ще нове питання. Прошу надати доручення центру, можна написати пункти, безкоштовної, вторинної, правової допомоги
про призначення мені безкоштовного адвоката. Так. Ще новина пише. Прошу винести окрему ухвалу. В адресу Генерального прокурора України по факту порушення моїх прав та кримінальних злочинів зі сторони представника прокуратури та Власюк, як там ім'я по батьку. Є? Рома. Рома. Алло. Ну. Що ти так приник в депресії? Тебе ще жде хороше будущее. Ще 8 місяців просидиш на готовне спеченні. Ми тебе 5 виграємо, я тебе не люблю. Ті 5 виграють всі сюди. Танцав? Лапку поставив? Число сьогодні ще 27.01.2015. І далі розшифрую своє ім'я, Діполенко Р. Роман Едуардович. І подпис поставив. Роман. Я вже все поставив. А тепер ще знаєш, що напиши? Напиши вже самостійно, я тобі скажу, що тільки написав. Напиши сам. Генеральному прокурору України Луценко Юрію. Від Ніколенка Романа Едуардовича. Адрес. Скарга. Ти напиши пізніше. Скарга на протиправні дії працівника прокуратури. Напишеш пізніше. І через начальника СІЗО, чи через главврача психушки, чи внесеш сам сьогодні, чи взагалі, як тобі розповідає. Подаси Генеральному прокурору, напиши, що я подав позов до держави в особі прокурора, керівника Київської прокуратури, місцевої прокуратури номер 1, я. Судове засідання прибуло особа, яка відмовилася надати мені доручення, порушував мої права людини, не реагував на кримінальні злочини Власюк. Правда, прошу встановити особу, що була в судовому засіданні кома, звільнити з органів прокуратури та притягти до кримінальної відповідальності за службоване дбання. Там вже відкрите кримінальне провадження. Я тобі розказую, що ти можеш написати цього. Сьогодні був злочин прокурором чином. Він не реагував на порушення своїх прав людини, моїх прав людини зі сторони власті. Він не реагував про те, що вона викрала в тебе документи. Коли ви мене звинувачуєте, не вість в чому. А хто там, хто, Роман, хто там порушує порядок в залі? Роман, у мені погано видно, хто? Власюк. А, Власюк? То вона вам щось розповідає. А. Коли ви мої права порушуєте, нічого? А ти їй казав, що ти працюєш на моєму підприємстві? Вона все знає.
А вона тобі гроші дає? Знаходиться, а як він може там працювати? Роман, вона тобі гроші хоч дає якісь? Ні. Вона каже, що ваше підприємство не працює. Він сам отримує свої гроші і працював. Роман. Всі свої гроші Роман отримує сам. Вона тобі обстирає чи які-небудь. Нічого. Для того він має знаходитись вдома, щоб йому стирали. Роман, вона тебе на роботу пробує влаштувати. Або подати в їх інтересах кожен до держави, щоб тобі видали більше грошей. Вона не ходила, щоб видали тобі віддільну квартиру. Ну, а тебе саме розмовляють без моєї участі в студії. Роман. Вона не ходила до Бондар, щоб так квартиру тобі не гайно видали. Ні, вона сказала, їй не треба квартиру. Так тобі, не їй. Ні. Тобі. Вона входить до її дзвони тільки, щоб мене кудись закрили. А ти слышав? Конечно. Докази. Віддав? Докази? Да, я віддав. Давай. Я віддаю, щоб мені не виконувати. Так, так. А чого посвідчав? А там вона скаже, що дзвони. Ну, ти сьогоднішнє число передав. А, це важливо для них, бо вони не мають права порушити. Ну, це і керівник апарату підійдемо спитати, чого не так буде. Чого не приймають темпорну заяву? Там воно то вийде. Тож, Масалітін, так? Да? Це я маю ходити, він що? Він доросла людина, самостійна. Тож, я ще дієздачна. Роман, ти позиваєш. Власюк – стороння особа, вона не має права до тебе звертати в тому другому засіданні. Якщо хоче, хай подає до тебе в суд, як до повноцінний, все, що хоче робити. А тут вона не має права ніякого. Ніякого права вона не має. Роман, скажи, що я захищаю не її права, а твої права. Хоча я тебе не брав з дитячого будинку. Ви права мої порушуєте. Роман. Ну, попроси прокурора. Хай поставлю на місце порушення твоїх прав в очі. Він за чою вздихається. Він зобов'язаний. Він вже втекти хоче, не знають як. Він зобов'язаний, він всіх зобов'язаний. Навіть циган має право захищати права. Обов'язок. А ти, українець, громадянин України. Ти спеціально робиш, щоб ти не поступив знову в цьому році. Що буде? Ти бачиш, Роман, як закінчиш юридично, думай йти на суді. Думаєш, легко в суді. Кожен раз прийняти юридичне, це ж гріш, а він же тоді отразиться на дій, на дітях, на всі. Вони ж думають, що вони переживають житті. А їхній час закінчиться. Я вчився про совєтські власті, Роман, нас вчив, тут все вийшло власне. Де Роман, так? Роман, візьми подвинься ближче туди. Не видно тебе, люди не бачать, ніби ти не бачив, ніби ще далі. Куди? Ще далі йти. О, нарешті тебе чуть видно, хоч народ побачив. А то тебе отравлять там, чи ще живе, і ніхто не бачить на дорогу фотографії на роботу. Так вона ж вдома підтравлює, їжу підкидає, воду щось підсипає. Я ж тобі не готую, як я тобі не можу підсипати. А в мене начальник спить, я приходжу після того, після цієї води вічно мені погано спить. Треба його лабораторію. Були на листі жити. Так нема чого підсипати. Докази? Є докази. Докази? Давай. Є, це ти мені підсипаєш. Висновок лабораторії. Тобою підроблений?
Роман, а ти заяви, що ти оті гроші, що тобі скажуть, віддав вам. Потім буде прикол. Чуєш? Я жартую, ну. Якби ти заявив, що такі гроші, які тобі вміняють, 15 тисяч, ти скажеш, що в мене застарова мамка, і я здав. Тобто і буде. Вона що пише, а я тебе що поняття одобєдственності? А от на посаді. Питає, звідки відеокамера? Портігар, да, два. Піджак імпортний. Три. По ноутбука невідомо походження. Що? Я теж знаю, де ви. У мене на одному. Я дуже знаю, де. У мене на одному. А в тебе аж два. Дома, ні, не жалко тебе, ти не рідний їй, ти чого їй жалієш? Це рідна мамка повинна жалити. Бачите, тебе така судьба. Порушення прав людини, ти стрілять. Тебе така судьба, Роман. Що ти зробиш? Бог тебе любить. Того, хто страждає більше, Бог любить. Ти бачиш мене, дивись, Роман, третій раз питається вбити і остався живий. Чого? Бо я Бога вірю. Бо моя дружина молиться за мене кожен раз. А якби я був проти Бога, я б вже давно вже не був. Цей третій раз мене просто чудо не остався живий. Я не зрозумів. Ні, от мене Бог тільки допомагає. Бог додому сьогодні. Коли ви починаєш людям допомагати, аура здається така, негативна. Ну дивись, я дуже погибнуть по всім показати. Я тоже. Да, и тебя. Ну ты выстрелил туда, и сейчас говорю. Женю, пирожки появятся. Блин, дорогой. Но сам уже запутал. Но после прострелы, я бы не курил. Ты можешь пронести роман на тебе дальше. Я бачу вас в Украине. Аккуратно до дома сегодня. А? Додому сьогодні аккуратно. Аккуратно йду додому. А, Роман, я тобі сьогодні-завтра пройшлю характеристики, віддаси слідувателі і віддаси як його називають, в апеляційний суд, хай вони передадуть психекспертів. І паралельно я їх ще направлю на всіх експертів і на Шевченків перевірки. Ні, там щось хорошо ходить. А ти знаєш, хто такий шум? Це ваші документи. А? Вона сказала, що ви документи відкрито підділуєте. Що вона каже? Сказала, що документи вже підділуєте. Ось так і так. Після того, як ми виграємо сюди, ми подамо на експертів. Адекватність сприйняття. Ну як він може працювати на закритому підприємстві, яке не працює? Ми подамо експертизу на предмет адекватно. Чи нормальна жінка може так реагувати взагалі на це? Поясніть мені, як можна працювати на закритому підприємстві, яке не працює вже певний час. Поясніть мені. Роман, не звертай увагу. Запам'ятай, я коли вчився в школі, там вчили ми одного поета. Він казав, щоб жити, нікого права не питається. І ти, щоб жити, нікого не питається права. Чуєте? Тобі Бог дав право на життя. Петро, да. Вона питає, як я можу на закритому підприємстві працювати. Що? Вона питає, як я можу працювати на закритому підприємстві. Шановна, інтернет дивіться, він представник підприємства «Томбік» у місті Київ. Він представник підприємства «Натхнення» молочного заводу з міста Трускаве. Він виступає в судах. Він вже фігурант багатьох господарських судів. Він фігурант уже справ у Харкові. За його клопотаннями ми повигравали вже суди.
Він представник десятків людей згідно довіреності. Я можу вам показати, поки немає судді. Ось все. У мене така здоровенна папка, де йому люди довіряють. Зараз скажу. О. Так, доручаю. Руденку Ніколенку Роману Едуардовичу. Як то? Риброва. Доручаю Руденку, там ще інші, Ніколенку Роману Едуардовичу. Що за електронне адреса місто Київ буде Олексійська, будинок 3, квартира 130, які мають право діяти незалежно та самостійно один від іншого. Бути моїми представниками. І пішло. І пішло. Та це ще. Ось, їх так багато, що я всі не зачитаю. І тут я зайде. Барулін Андрій Олександрович. Доручає Руденку, Петьку, Петченко. Ось що стоїть Петруча, Петуніну. Ніколенко Роману Едуардовичу. Що за ресторан, адреса місто Київ, вулиця Голосіївська, будинок 3, квартира 103. Прологів Генма Володимирович. Далі. Бобирєв Семен Іванович. Якщо його не поставлять, то скоро він буде в касації представляти інтереси, бо я не приїду. Удовік. Ніколенко Роман Едуардович. Удовік хоче відсудити державу, вже відсудив 30 мільйонів гривень. Вони поділиться щось із Романом. Руденко Анатолій Петрович, це я. Я йому теж довіряю. І Федько довіряє йому. А це між іншим. Ніколенко Роман Едуардович довіряє мені. Генерал Валанська. Вибачаєш, Олікірно, він помер. Він долучав від того. Стельма. Костянтин Володимирович. Тут він не довіряє. Філяренка не довіряє, Назгулова не довіряє, Станіславська не довіряє, вона в Германії зараз живе. Тут знаємо, хто не довірив. Того не довірив. Синявський. Щіна, Руденка, немає. Загайний Антоніо. Ну він ще не знав її. Має Двачук. Плягін. Завіряє. І Плягін виступав недавно по телевізору. Подивіться. Черновогне. З Мартеном довіряє. Оце таке. Скільки людей довіряє йому бути своїм представником сюди. Ось Петруча стоїть, буде скоро оформляти довіру, це йому довіра. Він вже приїжджає до офісу. Сюди виступати, він вже вміє, навчився. Він, кстати, хороший попит. Я кажу вам, як уже дорослий, що він дуже хороший хлопець. Та в нього така погана. Ви з мене хотів мільйон. Я відкриваю, бо в мене є права літа. І перший це роман. Я її пишу. Якщо прикладати, просто типу своє. Ну, статістика. Я потім шукаю це діло.
Я подивився, як він прийде. Ну, знайди діло, номер. Раніше я не міг, бачиш? Він умовляє, я його під десятки. Ну, шукати я не буду. Він типу отут, він вже знає, де, що на більше, де діло. Тобі кожен це. Це ж не кожен. Він не тобі, а є. Це який я. Ну, це, значить, я не знаю, що просто весь сам підділив, присвоював і все. Так, оце, коли я почав, я відчуваю усілі, заяву, бачу, що він наш. Ось все. Мені по ньому відвіча. Фізично здорово, це не здорово. Сумість дає. Рома, там хтось плаче чи? Ні. Ні, а що таке? Вона по телефону говорить. То що? По телефону говорить. То що Петро взяв старався? Ні, вона все вислухала. Сказала зря. Вообще не скажу. Нормально, нормально. Ну, нам не дают. Сейчас дивись, Роман. Вот это она сейчас стоит и сидит, ясно. Она говорит, я не могу идти на это. Меня потом уволят отсюда. Он говорит, роби, роби, я тебе сказал, зупини. Мы его скоро уничтожим. А она говорит, я не могу. Ты думаешь, легко судьей будет? Рішить собі на це.
Прокурором трошки легше, ніж в суді. Це прокурором, що вони нахватали. Ну, вроді би і ні за що й не відвіщають, а бабки. Це якщо вирішили для показати. Їх не піймають так. Я думаю, що той мальчик не брав для ясня гроші. Тільки хоче не брав. Або не хотів брати. Тільки проценти їм. Щось не цим. Я на 0,564 не дивився, нічого. Дивився, нічого. А, коментарі? Можна коментарі по прокурору. Що там каже? Добрий день. А ви не дивитесь трансляції? Трансляції. А так, там я писав на відплаву, бо я такого чата, що не пишу. Це відповідь, що робити. Що робити? Не треба їх закрити, не закрити, і тоді, поки не буде варіант, не буде. А ми так, у нас яке відношення має? Ні, якщо ти не можеш, то не мав. Ну, зараз вона вийшла з України. У нас немає плану, що світло закривається. Та ну. Спеціально, що зробиться. Роман, використовуй час, поки не проводи. Розказ, які це проблеми, що там? Де? Не діть. Що вам? Ну і що? І ще одну справу. Три шиї, так? Да? І ще одну справу шиї. Вже дві. Дві справи, так? Да? Це прокуратура Шевченко, то район? Так. Який там прокурор? Ну, я ж погано знаю структуру вашого села. Такий, як і він. Яка там прокуратура, ну? 10. Там, де тобі шиї є. В якому районі тобі шиї є? Що? В якому районі? Національної поліції тоді шиють діло слідчі. В якому районі? Четвертий. Це четверта прокуратура, так? А? Прокуратура номер 4. Номер 10. Номер 10. А в Києві скільки? Що? Скільки прокуратур в місті Києві? А я откуда знаю? Ну це ти ж там живеш. У нас 3 цього. Ні, в нас немає. А первая, она всегда первая, да? Ну да, первая это Новосибирска. А чего вони отримали право перше? Чим вони лучше були? Не знаю. І ясна буква Я, остання літера в алфавіті. Як ви там терпите,
прокурори, чи ні? Що? Ви прокурори терпите в Києві, чи ні? Терпимо. А для чого? У нас нема такої партії, як вас прокурори. У нас усе. Ось дивіться, ти знайшов, бачиш, Петрунча. А це ж в нього стріляли за те, що він в суді був. У цьому залі, кстати, три кулі висадили. Тепер ви судитимете теж державою. І так само не хоче ніяк суддя відкривати. Ці не хочуть приймати заяву в нього. Петрунча. Петрунча. Микола, так. Так ти узнав, чого ти приймаєш? Я не собрався. Ти його загнав? Я вийшов, як він мав. Не знаю, я так, два дні. Кожен доставить тебе поможе. А мені ж головніший. Не треба, говорить, та трошки. Воно таке існується. Дай ти приділи, чому залишаєш. Ти нікого не стоїть. Для чого працює ти? Для того, щоб ти здавав. А не для того, щоб ми було не було. Не буде нас, не буде ні гроші. Пісню Джамали дівчинка виходить. Це рішення. А читати буде? Одну хвилину слова. Вона зараз не можна її зробити. Вона спеціальна резина. Десь 15 хвилин вже не працює. Сьогодні ж 5. Це нічого нормально. У нас воно зафіксовано. Ми покажемо, як працює Олтівський в цій країні. Що це за поведінка судді? Півтори години переговорюється з прокурором. Він, наверно, зараз десь на буквані, вона не може дозвонитися, то він відкидає. Він ще не дозвонить. А вона не може без того нічого. Каже, я не можу. А він каже, а я тобі підійму оте, оте і оце. Вибирай. Вона сидить десь на зводку. Закриє. Злочин зробить. Відмови. Посадить. Вчора там затримали якогось судьбу. Аваков такий радий був, що затримали. Їх же теж треба здавати. Вчора здали одного ваше київляне, значить тепер ваша черга буде сюди. А прокурори можуть ваша на слідчому тижні буде. Я кажу, дивіться, це ж в них є кількість суддів, які вони можуть здати на протяженні якогось періоду. Вчора вони здали суддю в Києві. Значить, слідчий суддя буде тепер там хто не погадав, голові. Вчора ми здали прокурора. Завтра вже. Літня черга. Так що я стій завтра може піти. Ти йому передач тобі на цей день. Що? Ну якщо я це возьму завтра, то ти йому передачки будеш на цей день. Ага, зараз. Ну чого? Получиш нас зарплату. Получиш нас зарплату. А це коли в нас коло? Thank you.
Не, у меня такое впечатление, да, что вот это вот правовое, что пойдет не столько с Киева, сколько с правового. Они как бы вообще начали это самое, как прийти, кого хотите. Ладно. Ну, и во всех направлениях. Центром Украины. Ну, так он же и промышленный. Ребята, так, даже тут бывает, тут. Откровенно скажу, меню группу, да? Дивлюся это самое. Ну я ж зараз буде завтра. Ну, ты как? Уже завод. Уже завод. Давай. Уже же как раз время без 20, раз 5 минут, чтобы зачитать и уйти.
В складі головуючого судді Хованко, прес-секретарі Павлюку, розглянувши відкритому судовому засіданні в місті Києві цивільну справу закладу Ніколенка Романа Едуардовича Ясерта Олександровича, керівника Київської місцевої прокуратури номер 1, начальника Голосіївського управління поліції Рославського Дениса Ігоровича, державної казначейської служби України, третьої особи без самостійних вимог Ласюк Людмила Едуардовича на органу опіки та піклування Голосіївського району міста Києві державної адміністрації про стягнення моральної шкоди та поновлення порушених прав людини встановлено. Порушених прав людини. В судовому засіданні представників від 4-го місцевої прокуратури завели клопотання про зупинення провадження по справі до розгляду апеляційним судом міста Києва цивільної справи за апеляційною скаргою Ніколенка на рішення Голосіївського районного суду міста Києва від 1-го 2015 року, яким останнього визнано недієздатним. Вважаю, що від результату розгляду справи апеляційного суду залежить можливість провадження в даній справі за яким позов подано особою позбавленої дієздатності. Позивач та представники позивача Руденко і Федько проти задоволення клопотання заперечують. Вважають, що підстави для зупинення провадження у справі відсутні, так як рішення суду про визнання позивача недієздатним не набрало законної сили, а відтак на день розгляду справи він є дієздатним. Крім того, позивач має право на захист своїх прав незалежно від того, визнаний він судом недієздатним чи дієздатним. Третя особа Власюк та представник третьої особи органу опіки та піклування Голосіївського району міста Києві державної адміністрації при вирішенні клопотання покладаються на розсуд суду. Суд, заслухавши думку учасників процесу, приходить до висновку, що клопотання представника-відповідача підлягає задоволенню з наступних підстав. Так, рішенням Голосіївського району суду міста Києва від 1 липня 2015 року Ніколенка Романа Едуардовича визнано недієздатним, встановлено над ним опіку та призначено опікуном Власюк Людмилу Едуардівну. Відповідь до апеляційного суду міста Києва УСИ номер 22/796/1615/2016 від 3 січня 2017 року на запит суду вбачається, що впровадження апеляційного суду міста Києва перебуває цивільна справа за апеляційну скаргу Ніколенка Романа Едуардовича на рішення Голосіївського районного суду міста Києва від 1 липня 2015 року у справі за заявою
Власюк Людмила Едуардівна, заінтересована особа органу опіки та піклування Голосіївського району міста Києва державної адміністрації, про визнання особи недієздатною, встановлення над нею опіки та призначення опікуна. Ухвала апеляційного суду міста Києва від 5 липня 2016 року у справі призначено повторну судову психіатричну експертизу, проведення якої доручено експертам Українського науково-дослідного інституту соціальної судової психіатрії та наркології Міністерства охорони здоров'я України. З відповіді також вбачається, що за клопотанням експертів про надання додаткових матеріалів судом було витребувано медичних закладів, необхідно для проведення експертизи медичну документацію, після чого справу повернуто розпорядження експертів до виконання ухвали апеляційного суду міста Києва від 5 липня 2016 року. Провадження у справі на час проведення експертизи зупинено. Відповідно до статті 207 Цивільно-процесуального кодексу України, подання заяви особи, яка не має цивільної процесуальної дієздатності, є підставою для залишення заяви без розгляду. Стаття 29 Цивільно-процесуального кодексу України визначає поняття цивільно-процесуальної дієздатності як здатність особи особисто здійснювати цивільно-процесуальні права та виконувати свої обов'язки в суді. Статтею 39 Цивільно-процесуального кодексу України передбачено, що права, свободи та інтереси недієздатних осіб захищають у суді відповідно їхні батьки, усиновлювачі, опікуни чи інші особи, визначені законом. Особу уповноваження на здійснення представництва в суді, зазначені в статті 40 Цивільно-процесуального кодексу України, не входять до кола осіб, які відповідно до закону захищають права недієздатних. Статтею 201 частини 1 пунктом 4 Цивільно-процесуального кодексу України передбачено обов'язок суду зупинити провадження у справі у разі неможливості розгляду цієї справи до вирішення іншої справи, що розглядається в порядку конституційного, цивільного, господарського, кримінального чи адміністративного судочинства. Враховуючи, що розгляд апеляційним судом цивільної справи за апеляційну скаргу Ніколенка Романа Едуардовича на рішення Голосіївського районного суду міста Києва від 1 липня 2015 року у справі за заявою Власюк Людмили Едуардівни, заінтересована особа органу опіки та піклування Голосіївського району міста Києва державної адміністрації про визнання особи недієздатною, встановлення опіки та призначення опікуна має значення для встановлення цивільної процесуальної дієздатності позивача та можливості провадження в даній справі, суд вважає за необхідне провадження у справі зупинити на підставі статті 201 частини 1 пункту 4 Цивільно-процесуального кодексу України до розгляду апеляційним судом міста Києва апеляційної скарги Ніколенка Романа Едуардовича на рішення Голосіївського районного суду міста Києва від 1 липня 2015 року у справі за заявою Власюк Людмили Едуардівни, заінтересована особа органу опіки та піклування Голосіївського районного міста Києва державної адміністрації про визнання особи недієздатною, встановлення опіки та призначення опікуна. Враховуючи наведене та керуючись статтями 201, 203 Цивільно-процесуального кодексу України, суд ухвалив провадження у справі за позовом Ніколенка Романа Едуардовича до державного судді Артема Олександровича, керівника Київської місцевої прокуратури номер 1, начальника Голосіївського управління поліції Рославського Дениса Ігоровича, Державної казначейської служби України, третьої особи без самостійних вимог Власюк Людмила Едуардівна, органу опіки та піклування Голосіївського району міста Києва державної адміністрації, про стягнення моральної шкоди та поновлення порушених прав людини, зупинити до розгляду апеляційним судом міста Києва апеляційної скарги Ніколенка Романа Едуардовича на рішення Голосіївського районного суду міста Києва від 1 липня 2015 року у справі за заявою Власюк Людмили Едуардівни, заінтересована особа органу опіки та піклування Голосіївського району міста Києва державної адміністрації про визнання особи недієздатною, встановлення опіки та призначення опікуна. Ухвала може бути оскаржена до апеляційного суду міста Києва через Голосіївський районний суд міста Києва протягом 5 днів з моменту її проголошення. Суддя підпис є. Зрозуміло, ваша честь. Ми вас носимо в список ворогів України. Провадження ти не лякаєш. Ти зараз напиши цю заяву, бо тебе точно вкинуть в найближчі дні. Подай апеляцію. Зараз піди, зніми копії з неї. І подай апеляцію ці. Я подам зараз по почті. Ну дивись ми, що я тримаю ухвали ці. У мене ж немає ухвалці. Ну отримай, вона тобі обов'язана зараз видати ухвалку. Вона сказала, що дасть. Отримай, мені перейшлеш по почті, тому що мені треба подавати Європейський суд. Зрозумів? Так. Так. Дякую, київлян, хто нам забезпечував. Дякую техніки, що нам забезпечили відеотрансляцію, відеоконференцію. Зрозуміло, ваша честь, ви вас носите в список. Запишіть, так?